Вже просто збився з обліку відео, які присвячені розвінчанню шарлатанів і псевдопсихологів, які несуть діч. Астропсихологи, які типу об'єднують магію, психологію, астрологію, робив. Спеціалісти з жіночої енергії і диханням маткою. Було. Популяризатори неіснуючих психічних станів і діагнозів на кшталт синдрому бідності. Робив. Навіть колись уже давно було відео про психосоматистів. Можете подивитись їх на архівному каналі, якщо є таке бажання. Але вони, психосоматисти, повернулися. Нова хвиля людей, що пов'язують, наприклад, виразку шлунка з тим, що ви мало спілкуєтесь з батьком, чи акне по-простому в угрі, чи прищі з тим, що ви ще не прийняли себе. Тобто всі, хто їх не має, вже прийняли, так виходить. Але експерти завжди знайдуть відповідь, не переймайтеся. Тільки свій перегляд їх контенту чи гроші принеси, що еквівалентно, бо рекламу від переглядів ніхто не скасовував. Тому сьогодні наша тема – психосоматика. І чому вона, як кіт Шредінгера, одночасно існує та не існує. Психосоматика – наука та вигадка. Знаєте, що таке кіт Шредінгера? Це мисленнєвий експеримент. Спрощено, це об'єкт у коробці, який ви не бачите, і його стан невідомий. І поки ви не відкриєте коробку, не дізнаєтеся, живий він чи мертвий. Тому іноді йому присвоюють подвійний статус. І зараз ми з вами відкриємо цю коробку. Так, до чого тут психосоматика? Розумієте, найскладніше в поясненні психології – це довести деяким людям, що не всі психологи, ті, хто себе так називає, навіть з дипломами та практикою, є реальними спеціалістами. Подібно і з деякими поняттями, які стосуються психології. Як казали в старій рекламі, не всі біфідобактерії однаково корисні. Тому таких людей називаємо псевдопсихологами, а їх ідеї – псевдопсихологією. Одна біда – вони періодично крадуть реальні терміни і наукові дослідження та навіть вивертають їх так, щоб ті ніби доводили їх правоту. І як ви вже здогадалися, психосоматика – саме такий термін. От вам кілька прикладів маячні. Хвороба завжди приходить на допомогу тоді, коли вже просто туман. Тому що образа викликає таку соматику, як навіть рак. Чому людина з'їла зуби? Тому що є програма самоїдства. Тобто самонаказання, самокритика, самоосуд. Ну як, злякалися? Страшно. Мета цього всього – запевнити вас у тому, що ваші емоції, психіка прямо впливають на те, чи будете ви хворіти соматичними, тобто тілесними хворобами. І тут наголошую, частково це правда. Через сильний стрес, наприклад, у вас може погіршитися стан вашої серцево-судинної системи. Головний біль, інколи мігрені можуть бути спровоковані тривалою виснажливою інтелектуальною працею. Ну і ніхто не скасовує астенію і вигорання, про які робив окремі відео тощо. На доказ цієї тези є дослідження. Ось. Але психосоматисти вам не наведуть жоден такий приклад реального дослідженого впливу психологічного стану на організм як систему. Натомість адепти психосоматики вигадають тисячі, десятки тисяч непідтверджених нічим окрім їхніх слів псевдопричин, чому вам погано чи чому ви хворієте. Проблеми з репродуктивною функцією у жінок? Ви посварилися і не говорите з мамою, чим знищуєте ваш жіночий психологічний спільний зв'язок. Дитина народилась з патологією. Батько дитини зраджував дружині, і дитина це відчула в утробі. У вас цистит – це жіноче психологічне бажання помітити територію. Не жартую, ви можете знайти такі подібні пояснення хвороб, спадкових захворювань, звичайних вірусних захворювань у прибічників психосоматики. Сотні абсолютно маячних пояснень того, що наука вже відносно добре вивчила і пояснила з доказового медичного погляду. Однак пояснила складно, бо, нагадую, медичні науки загалом складні. Помітили, до речі, що майже всі приклади, які я розказав про жіночі або дитячі хвороби. Здогадаєтесь чому? Тому що абсолютна більшість цільової аудиторії подібних шахраїв – жінки, вагітні або матері, які тільки народили. Це найбільш вразлива для подібних меседжів аудиторія.
є. Причини цього доволі логічні. По-перше, хочете ви це визнавати чи ні, в Україні жінки, порівняно з чоловіками, традиційно були більш пригноблені. Я не кажу про юридичні права і свободи, обов'язки, бо вже передбачаю коментарі про відсутність обов'язкової мобілізації жінок. Ні, ми про класичну, традиційну побудову сім'ї з головуванням чоловіка. Методи виховання, загалом меншу увагу до дітей жіночої статі, високі вимоги до підлітків дівчат. Ну серйозно, хто з вас не чув стереотипну фразу «Хлопець може вчитися як хоче, бо завжди знайде роботу, а от дівчина має думати про майбутнє вже у школі». Тільки зі свого досвіду здобуття освіти знаю десятки таких прикладів, уже не кажучи про психологічну практику. Ну або їм кажуть, що треба вийти заміж якомога раніше, і таке буває. Різні батьки, різне виховання. По-друге, вразливий стан вагітності та материнства. У цьому аспекті для шахраїв це золота жила. Будь-які проблеми можуть здаватися недосвідченій матері велетенськими, тому вона дуже легко може повірити в маячню. По-третє, магічне мислення, дуже сильне саме у жінок, зокрема через міфотворчість, яка культивувалася у всьому світі століттями. Ось це все про відьом, знахарок, спадковість магічного таланту, інтуїції, яка ніколи не помиляється. Ну і релігія теж цьому сприяла, бо жінка у багатьох релігіях до 20-го століття відігравала не дуже значну роль. Інколи була наповнена гріхом, вважалася схильною до магії тощо. Такою, яку треба виховувати, щоб вона не піддалася темній стороні. Що ж таке психосоматика насправді? Якщо ви запитаєте це в психіатрів старої радянської школи, то вони пов'язують із психосоматикою багато явищ саме психіатричного спектра, де симптоми психічних розладів підсилюються емоційними проявами цих хвороб. У минулому часто чув від психіатрів таке сленгове слово, як центрифуга. Це коли людина з біполярним розладом, він же по-старому маніакально-депресивний психоз, у фазі манії своїми діями спричиняє ще більше активності. Наприклад, замість декілька днів гуляння містом без відпочинку, що вже дещо ексцентрично, їде мандрувати в іншу область на попутках, нікому нічого не кажучи. Тобто розлад спонукає до дій, а свідомість, підсилена такою поведінкою, підштовхує розлад ще більше. Психічний стан впливає на хворобу, хоч і не на соматичну. Також існує цілий розділ міжнародної класифікації хвороб для таких станів, як соматоформні розлади, або застаріла назва психосоматичні розлади та хвороби. У МКХ-10 це код F45, а в 11-й редакції 6C20. Спрощено, це розлади, які проявляються в тому, що людина має або не має якісь реальні симптоми різних соматичних хвороб, які її турбують і спричиняють дистрес, який заважає їй функціонувати. При тому одночасно у людини може бути певне соматичне захворювання, а може і не бути. Так, пацієнти з іпохондрією можуть вважати, що мають якесь нове смертельне захворювання, при тому воно може змінюватись хоч щодня, і ось-ось має непоправно нашкодити їхньому здоров'ю. Але жодний такий самостійно поставлений діагноз після діагностики у всіх можливих лікарів не буде підтверджений. Часто такі люди здорові, але іпохондрія викликає в них упевненість у наявності соматичних захворювань. Якщо ж ми кажемо про сьогодення, більш сучасні наукові дослідження, психосоматика існує і впливає на життя і здоров'я людей, однак точно не так, як це виставляють адепти псевдопсихосоматики. Психосоматика – напрям медицини, який вивчає вплив психічних процесів, психічного стану, соціальних аспектів і взаємодію соматичного і психічного компонентів здоров'я людини. Загалом вона має вивчати і покращувати таке явище, як якість життя людини. Цей напрям поєднує велику кількість системної доказової медицини: психіатрію, неврологію, педіатрію, сімейну терапію, хірургію, імунологію, дерматологію тощо. Ідея в тому, що деякі соматичні, тобто тілесні захворювання мають психічний компонент, тобто щось зі сфери психіки впливає на формування, розвиток певних соматичних хвороб чи симптомів. Той же зв'язок стрес, головний біль, наприклад. Так само деякі хвороби можуть впливати на психіку людини, особливо якщо вона про них знає і, наприклад, переживає чи боїться, аби не стало гірше. Зрозуміло, що людина, яка багато років бореться з невиліковною або складно виліковною хворобою, рак, наприклад,
буде тривожною, пригніченою, у неї навіть може початися тривожний розлад чи депресія, яка вже потім так само вплине відповідно на її прагнення чи його відсутність боротись за життя і на її фізичний стан. Вплив таких аспектів психосоматики і вивчають реальні лікарі, дослідники і психологи. Наприклад, зараз багато військових переживають стрес. Не було б це так сумно, якби він не був системним і тривалим. А системність спричиняє системні ж зміни організму. Якщо дуже примітивно, якщо часто будете їсти багато солодкого, мучного, то дуже ймовірно наберете зайву вагу. Те саме зі стресом. Організму треба якось реагувати, адаптуватися. Якщо адаптуватись не виходить або не зовсім виходить, ми отримуємо патологію. Тому зараз у військових частіше з'являються, наприклад, неврози, тіки чи тремор кінцівок. І під час стресу вони проявляються ще більше. Псевдопсихосоматисти, наприклад, можуть сказати, що це напевно через невпевненість у собі, чи бажання помітити територію, чи ще щось таке ж крінжове. Якщо у вашого чоловіка воняють ноги, то він вонючим запахом відлякує своїх ворогів. Медицина скаже, це від системного стресу, який переріс у розлад, і лікувати це може невролог, психіатр. Загалом психосоматика – одне з найскладніших комплексних питань сучасної медицини. І лізти туди без медичної освіти і купи практики немає ніякого сенсу. Навіть намагаючись вам тут донести це, розумію, наскільки примітивізую це складне явище. Еволюція психосоматики. Сила волі. Як думка впливає на тіло. Однак, рано чи пізно будь-які шахраї і псевдопсихологи заходять в глухий кут. Називають це обмеженням раціональності. Каміння в нирках – це матеріалізація агресивних емоцій. Коли межі їхньої версії науки, яку в нашому випадку можна вже називати псевдонаукою, не дають вигадувати нові прийоми шахрайства та теорії, чому ви повинні віддати ваші гроші чи перегляди. Або просто коли хочеться швидко розширити аудиторію, тоді підключається магічне мислення. Суть у тому, щоб поступово проштовхувати тезу. Ми так багато не знаємо про наш світ і всесвіт. Є те, що ми не можемо пояснити наукою, тому нам не треба забувати про містику, магію та езотерику. Навіть наші предки вірили у вищі сили. От як можна пояснити, що побудовані до нашої ери дороги Римської імперії і піраміди Гізи й досі стоять? А? Магія. Тому до психосоматики так часто додають тези з релігії, кабалістики, езотерики тощо. Ті ж афірмації, тобто проговорення позитивних тверджень у голос чи у свідомості, щоб налаштувати себе на позитивний настрій. Доволі часто використовують фанати психосоматики як гарантований рецепт покращення стану. Загалом принцип думки і слова матеріалізуються ідеально для поєднання із псевдопсихосоматикою магічна маячня. А психосоматика зайвої ваги – це те, що ви берете світу більше, аніж віддаєте. Вони чудово взаємодіють, їх просто пояснити, бо справа в тому, що їх не треба пояснювати. А також усе це поглинає аудиторія з магічним мисленням, конспірологи та інші зацікавлені у такому глядачі. Ідеально. Тому що ми не можемо пояснити вищі сили, бо вони вищі. Це інший план сприйняття. Якщо ти в це не віриш, це твоя проблема, а не наша. Найогидніше те, що це все використовують також для впливу на тих, хто шукає допомогу. Так само, як і віру в те, що силою волі ми можемо перемогти навіть найстрашніші наші захворювання. Що там може казати про ГРВІ? Насправді цей міф просуває та використовує безліч людей навіть з медичною освітою. Ми ще не розвінчували цю ідею в межах серії про псевдопсихологію. Ця ідея, певно, з'явилась вже давно, як тільки людство почало говорити про таке явище, як чудесне зцілення. Коли людина з важкою хворобою, травмою чи невиліковним станом якось позбавляється цієї напасті. Наприклад, виходить із стану важкої коми. У вчених, лікарів, цілителів давнини не було сучасних методів діагностики, типу МРТ, ЕЕГ, рентгену тощо. Тому були випадки, коли вони не могли пояснити ні собі, ні іншим несподіване зцілення чи покращення стану.
В епоху, коли панувала релігія, це пояснювали Божим провидінням. Мовляв, добрий християнин був врятований небесами, щоб нести їх волю, і далі за текстом. Уже пізніше, коли вплив традиційної церкви ставав меншим, а вплив різних езотеричних напрямків з домішками східних вчень ставав більшим, шукали інші пояснення. І одне з них знайшли – людина сильна духом. Тобто душа, свідомість, особистість людини така сильна своєю волею до життя, що переборола хворобу самостійно, борючись із нею і виганяючи її з тіла. Ну, звичайно, часто не без допомоги ліків, але саме сила духу ніби є визначальним фактором. Взагалі це культурно гарно вмонтовувалося в концепцію волі людини, її здібностей як найважливішого фактора домінування на планеті. Ви, звісно, часто бачили це в серіалах, кіно, а в відеоіграх і поготів. Поранений солдат або воїн такий сильний духом, що контролює своє тіло і змушує його боротися з пораненням чи хворобою. Таке собі кліше, яке тільки підсилює популяризацію цієї ідеї. Що насправді? На прикладі боротьби з раком. Дійсно були дослідження, які підтверджували, що психотерапія, мета якої, зокрема, була у психологічній підтримці, навчанні самогіпнозу пацієнтів з раком разом з необхідним лікуванням, збільшує тривалість життя і ремісії. Однак уже в наш час метадані показали, що попередні твердження поки що не має переконливих доказів, бо дослідження не мали достатньої рандомізованої вибірки пацієнтів і наукової методології. Звичайно, ми не можемо казати, що людина, яка умовно морально здалася і не має мотивації боротися із хворобою, має ті ж шанси перемогти хворобу, як та, що бореться за життя. Бо банально перша може піти з клініки і не повернутися, поки друга буде стійко переносити хіміотерапію, болючі пункції, вплив побічних ефектів лікування тощо. Але здебільшого двоє людей на лікарняних ліжках із однаковими діагнозами і лікуванням, які мають різну волю чи віру в перемогу над хворобою, силою думки ніяк не вплинуть на результат лікування. Вирішальну роль відіграє саме їхня спадковість, імунітет, саме лікування, ресурси організму, які борються з хворобою. Усе інше, окрім самого лікування за допомогою доказової медицини, другорядне. Не кажу, що психологічна підтримка не потрібна, навпаки, вона дуже важлива у таких випадках, допомагає подолати інші психологічні проблеми. Кризи, стрес, тривогу, страх, нерозуміння, як жити далі. Але зцілення однією силою волі не буває. Хтось може сказати, а чому тоді деякі лікарі не можуть пояснити зцілення, коли прогнозували смерть, а пацієнт вижив? Рептилоїд бреше. Ну, пояснення є. По-перше, інколи лікарі недостатньо кваліфіковані, не мають достатньої практики, щоб пояснити таке. Або помиляються з прогнозом або діагнозом і не хочуть це визнавати. По-друге, особисто знаю лікарів, які іноді просто не хочуть пояснювати, як саме пацієнт викарабкався. Бо вони або стомлені, або розуміють, що це буде ціла лекція, яку з певних причин вони не хочуть читати рідним пацієнта. Тому просто кажуть чудо. Є релігійні лікарі, які будь-які низькі шанси на виживання, що спрацьовують, приписують Богу. Нарешті є реально дивні випадки, коли організм людини починає активно боротися з хворобою, хоча до цього не міг. Бо є ще не повністю вивчені процеси в організмі, але які вже можна систематизувати саме як біохімічні. Це як з теорією еволюції. Проблеми є, але загалом все вже ясно. Висновки. Інколи мені здається, що от-от і має статися щось, що змінить людську цивілізацію. Щось фундаментальне, яке зробить більшість людей розумними і адекватними. Неважливо, це буде якась філософська думка, технологія чи подія по типу знаходження позаземного життя. Але потім бачу в соціальних мережах чергового шахрая, який не соромиться промивати мізки величезній аудиторії. Тоді згадую, що у людства ще довгий шлях попереду. Бо якщо ми говоримо про людей як вид, то це про всіх, а не про частину, яка вперто тягне тих, хто опирається у технологічне цивілізоване майбутнє.
А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні і де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео, на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.